Споживаю, звичайно. Але що приходиться купувати, то ну приходиться. Сезон почнеться в серпні, а те, що зараз, воно не факт, що справжнє. Ні, не боюсь. Ну, тому що, якщо їх добре мити і купляти в надійних місцях, то не буде небезпеки ніякої. А чого їх бояться? Ну, нітратися, кінечки. Треба знати, де купувати, по-перше, а по-друге, у мене є присадибна ділянка, там все проростає. Ну, то скрізь хімії, де її тільки не вистачає, тому я нічого не боюсь. Не боюсь, бо їм прийшла вже пора. На даний момент вони не купують, а ягоди все, що по сезону купую. Ні, в мене свої ростуть, я не купую. Ні, не боюсь. Купляю. Тільки чуть-чуть пізніше, а не на початку. Кавуни ще не купляю. Я стараюсь купляти тільки продукти, які привозять з села. Ягоди, чорниці, там, наприклад, малину, яку з села привозять. Потрошки купляємо, але в більшості свої. Кавуни поки що перші не беремо. Ніяких домішок не боюсь, тому що в сезоні ягоди, фрукти майже не купую. В мене є дача, там росте малинка, там чорна смородина, вишня. Оце все привожу звідти. Хай його не багато, але є, тому купувати майже не доводиться. У мене свої є, не купляю. А як буде сезон кавунів? Ну, десь в кінці серпня, в вересні купляємо. Не боїтесь? Ну, вже тоді не страшно, вроді би.